Усім привіт! Впевнений, що ви чекали на нову порцію новин зі світу технологій. Розпочинаємо! Фінська компанія The Warming Surfaces випустила обігрівачі товщиною з картон. Ними можна покрити стіни та меблі. Свій винахід назвали Галія, і з собою він уявляє плівку, яка виглядає як панель ламінату, та усередині має мережу дротів, які виділяють тепло. На розробку потратили майже 2 роки та має з'явитися у 2024 році у вільному доступі. Розробники розповіли, що за мету ставили мінімізувати об'єми матеріалів, які використовуються в опалювальних системах, і скоротити споживання теплової енергії. Цікаво, що дані радіатори Галія починалися як військова технологія. Інженери отримали замовлення від військових на розробку цілі приманки з тепловою сигнатурою. Це мала би бути поверхня, яка віддає тепло і яку супротивник міг би прийняти вночі за танк або іншу військову техніку. Однак, що далі йшла робота, тим більше дослідники зрозуміли, що їхню технологію можна застосувати і у цивільній сфері для опалення будинків та офісів. Через те, що вони тонкі, їх можна помістити всередину майже будь-якого матеріалу, зокрема в тканину. А ще вони розташовуються близько до поверхні і на великій площі, тобто можуть нагріти приміщення майже миттєво. Якщо ж підключити їх до відповідних датчиків, то зможете нагріти будівлю у будь-який час, заздалегідь встановивши час. Поки компанія представила фізичні панелі, схожі на ламінат. Проте на сайті є зображення, де вони вмонтовані у диван, крісло та ковдру. Поки відомо, що серійне виробництво заплановане на 2024 рік. Було презентовано електричний зарядний пристрій для літаків, який допомагає аеропортам зменшити вуглецевий слід. Green Motion Air від Eaton був продемонстрований на Paris Air Show 23. Дана компанія займається інтелектуальним керуванням енергоспоживання. Тому дана розробка якраз доречна, бо керівники аеропортів по усьому світі шукають нові способи скоротити викиди вуглекислого газу, що робить заряджання електромобілів і літаків привабливою пропозицією. Дана розробка – це власна технологія зарядки постійного струму від компанії Eaton. Як кажуть розробники, ми покажемо його на Paris Air Show 23, щоб продемонструвати його універсальність як автономність. Автономного зарядного пристрою, стаціонарного або встановленого на колесах для максимальної мобільності в зоні зльоту. Що ж, будемо спостерігати у майбутньому, чи дана технологія буде корисна у роботі аеропортів.